На Закарпатті з робочим візитом народна депутатка України Олена Шуляк разом з очільником краю Віктором Микитою зустрілись з закарпатськими забудовниками. На круглому столі у ректораті УЖНУ представники обласного та релокованого в регіон бізнесу мали змогу отримати відповіді на хвилюючі їх запитання. Бізнес, який працює сьогодні саме по житлу, це сьогодні, мабуть, надпріоритетний бізнес, який, я вважаю, потрібно підтримувати максимально, тому що у нас є саме західний регіон, Закарпатська область, величезна кількість внутрішньопереміщених осіб, величезна кількість наших українців, які дехто має можливість придбати квартиру, дехто хоче найняти, і дуже є багато різних питань. Відзвітувались про ситуацію на загальнодержавному рівні. Бюджет України на 2023 рік передбачає видатки на оборону 17,5% від ВВП, тобто понад 1 трильйон гривень. Джерелами цих видатків можуть бути податки, які сплачує бізнес. На сьогодні в сфері відновлення України є три напрямки. Перший – процес оперативного відновлення. Це коли з резервного фонду надаються гроші на ті території, які потребують термінового ремонту об'єктів інфраструктури, або транспортної, або енергетичної. Це ті деокуповані території, які мають пошкоджене житло наших громадян, які зараз проводять поточний ремонт, десь там швидко латають дах, десь замінюють вікна, для того, щоб люди могли повернутися в домівки максимально до наступлення холодів. Другий напрямок – запровадження в Україні нових стандартів. Наприклад, нещодавно ухвалений закон про нову систему цивільного захисту. Згідно з ним, переглядатиметься вся система укриттів та бомбосховищ для вирішення безпекового питання. Другий закон стосується мінімальних вимог щодо енергоефективності. Третє питання пов'язане з екологією, ліквідацією будівельного сміття. Наступний напрямок – реформи в сфері містобудування. Світовий банк працює над створенням трастового фонду для допомоги Україні. Точково над цим працює велика кількість фінансових інституцій. Коли прийде наша велика перемога, коли Україна буде відкрита максимально для відбудови, нам потрібно створити максимально чесні, прозорі правила роботи саме на будівельному ринку, тому що жодний міжнародний інвестор, жодна українська компанія, мабуть, точно не захочуть працювати за тими старими правилами, які мали корупційні ризики, які приводили до певних бюрократичних процесів і таке інше. Активно працюють над законопроектом 5655. Він торкнеться багатьох напрямків в сфері містобудування, зокрема, тотальної цифровізації. Ще один важливий законопроект, який прийняли в першому читанні, держава Україна не буде чекати на репарації від РФ і надаватиме компенсації тим, кого зруйноване житло у вигляді сертифікату, який можна обміняти на квадратні метри. Після отримання важливої інформації підприємці мали змогу отримати відповідь на хвилюючі їх питання. Зокрема, озвучили проблеми щодо відключення електроенергії та блокування податкових накладних. Адміністрація для всіх представників бізнесу відкрита. Треба прийти, сказати про те, що дивіться, у нас є проблема. Я не кажу, що ми її вирішимо, бо це не наші повноваження, але те, що ми створимо, сформуємо комунікацію, проведемо, з'ясуємо для себе і, можливо, десь все ж таки пролобіюємо в рамках закону вашу позицію в очах податкової, будемо щось доводити. Держава зацікавлена в тому, щоб бізнес злагоджено працював. Підприємства, які, незважаючи на важку ситуацію в країні, продовжують працювати, надавати робочі місця та платити податки, допомагають підіймати економіку, стимулюють розвиток, допомагають фінансувати ЗСУ і наближають перемогу України.